Я звертався до всіх, казав, голосуйте за Тимошенко. У неї тоді було, здається, 6%. Бо мета була одна, хай у парламент прийде, ну, поряд з нашою Україною ще яка сила, яка б могла забрати владу комуністів і виступити Національним фронтом. Це була моя, абсолютно відверто скажу, така щира мрія. Тим більше, коли біля тебе жінка, знаєш, тебе не вистачає, як сказати, стримує тебе мораль у дуже багатьох речах, те, що ти міг сказати мужчині, і чого ти не можеш сказати жінці. Взагалі, думка така, що та хай буде. Хай буде, і там Бог покаже. Я це говорю не для того, щоб зараз Юлії Володимирі там боляче зробити. А хочу сказати, всі, хто біля Тимошенко появлявся, я маю на увазі політичні сили, рано чи пізно горіли. Бо Тимошенко – це політична вдова. Знаєте, де партія реформи і порядок? Чому Пензеник покинув дитя своє? Тому що ця партія попала в лебети. Вибачте, я не хочу нікого колоти, а де народний рух? Коли дві третини його складу вийшли. Це робота Тимошенко, як і в першому випадку. Де наша Україна? Де самооборона? Два чоловіки від самооборони залишилися, решта, 15, долю пішли шукати політичну свою. А де сьогодні знаходиться Мороз? Де буде завтра Литвин? Де Стритович? Де, хто там, Кармазін? Мені болить, шановні, не від того ряду політичних сил, я назвав і свою в тому числі, мені болить не від цього ряду, хоча, чесно кажу, за своє болить. Бо я думав, що політика – це чесна справа. Мені болить від того, що ці особи паразитують патріотичний рух, демократичний рух. Це вампіри, які пожирають національні ідеї. Від цього болить.